Продавець Валентина у торгівлі вже понад 26 років. Каже, сезонне коливання ціни на м'ясо – явище навіть прогнозоване. Але нині, запевняє, йдеться про здорожчання. Бо свинина щотижня поволі, але незмінно росте в ціні. Ну, неділі дві назад, напевно. Ну так. Кожний тиждень якась гривня підноситься, гривня дві. А за кілограмчик 100, 110, 120 вірізне м'яско, 80 сало, 80 ребро, 85. Продавці пояснюють, підвищення вартості м'яса на ринках спричинене збільшенням закупівельної оптової ціни. Якщо закупівельна ціна піднімається, відповідно, у нас ціна піднімається. Буває, що раз на місяць підніметься на гривню, на дві жива вага. При цьому попит не спадає. Про це кажуть і продавці, і покупці. День від дня. Коли більше, коли менше, не зменшується. Якщо б було дешевше, то було б краще, звісно. Але зараз 100, 120, 90 сало, спрашиваю. Це неможливо. В обласному департаменті агропромислового розвитку пояснюють здорожчання свинини збільшенням вартості утримання свиней. Структури собівартості свинини чи великої рогатої худоби найбільші затрати займають це затрати на корма до 70%. Якщо зростають витрати на корма, відповідно і зростають витрати в кінцевому результаті і відповідно на свинину чи велику рогату худобу. І плюс енергоносії. Оскільки ростуть ціни і на енергоносії, і на інші витрати, які пов'язані із сільським господарством, відповідно і зростають витрати на сільськогосподарську продукцію, зокрема свинину. Зважаючи на те, що ціни в Україні на продовольчі товари з червня цього року відпущені у вільне плавання, чекати на здешевлення свинини не варто. Кирило Фільчаков, Іван Мовчан для інформаційного випуску.